є таке поняття, як національна гідність і національна честь. Да, елементарні поняття, які роблять обличчя країни в світі. І коли, я не знаю, там Потап народний, він заслужений, там, який він проїжджає в свій час, якщо ви пам'ятаєте, в Москву, вилазить на сцену, знімає штани і дякує Росії за те, що вона його приймає, не знаю, куди вона його приймає, як. Це ганьба. І основний меседж цієї прес-конференції, звернення, активності, це не заборона конкретно, там, Ванік, не ходіть чи не ходіть на концерт. Це меседж до влади, яка повинна зайняти врешті-решт проукраїнську позицію. Ну і власне, я зрозумів би, напевно, Потапа, якби він там зняв ті ж самі штани і там це зробив там в Україні. Але власне він зробив це в Росії під час цих всіх подій, які в нас відбуваються в країні, і власне вибачився ще й в тому числі і за мене. Чому я цього не розумію, так само як і за інших артистів. Ось і для мене це досить прикро. Хотілося б, щоб ми. Ну, такими прикладами давали можливість нашим дітям, нашим майбутнім поколінням не робити таких дурниць, які зробив цього разу Потап або Аня Лорак, чи Таїсія Повалій та інші артисти. Тому що це публічні люди і, власне, на них, мені здається, що орієнтується досить велика кількість молоді. На жаль, у нас громадськість не так активно поважає тих, хто віддає за неї своє життя і кров, як відвідує концерти таких людей. Так сталося, що ми, там, мається на увазі Автомайдан України, найбільше приймає участь в зустрічах тих, хто загинув. І, ну, чесно кажучи, я не бачив стільки людей, скільки, ну, присутніх при зустрічі, скільки викупило квитки на цих двох власних.